Дівчина, яка хворіла на коронавірус, одужала. Її вже виписали з лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Там вона перебувала два тижні. У 27-річної пацієнтки хвороба проходила без ускладнень. За словами головного лікаря Сергія Риженка, дівчина була у стані середньої тяжкості. Як розповідає сама пацієнтка, зараз почувається добре і після повторного тесту з негативним результатом готова їхати додому. Додам, що в Дніпропетровській області від COVID-19 вже одужали 82 пацієнти. У мене було затрудненное дыхание и боль в грудной клетке. И, конечно же, посодействовали этому всему врачи. Они помогали лечением. Уже гарно я себя почуваю. Температура 36,6, кисень 100. Все дуже гарно. Треба завжди за собою стежити. І не бувати в людних місцях і повністю всі правила застосовувати. Перше, що я хочу зробити, поїхати до Макдональдсу. З'їсти Big Mac меню. Іменно з починаючої пневмонії Олю госпіталізували в лікарню Мечникова, вилічили, і сьогодні вона здорова. Після трьохкратного ПЦР-ісследування, яке показало негативний результат, уходить додому. Хочеться, щоб всі наші люди розуміли, що інфекцію можна предупредити. Для цього треба немного носити маску, носить перчатки и понимать, какое поведение должно быть в общественных местах. Оля это уже понимает.